там далі була розміщена група захоплення. В районі дерев знаходився оперативний співпрацівник з камерою, котрий все фіксував. Кілька годин провели у засідці поліцейські, які полювали на педофіла. Було відомо, що чоловік привозить дітей в одне й те саме безлюдне місце. Змушує їх роздягатися, фотографує та вимагає більшого. Неподалік від таємничої галявини опергрупа влаштувала засідку і чекала, коли збочинець привезе сюди чергову жертву. І цей момент таки настав. Він дуже здивувався. Засідка у нас тривала кілька годин, і він поводив себе дуже обережно. Він кілька разів обходив місце, щоб не було сторонніх осіб. Спеціально вибрав місце малолюдне, коли не відвідують люди, щоб його діям ніхто не заважав. Втілити свій ганебний задум збочинцю, на щастя, не дали. Правоохоронці затримали чоловіка, а от він виявився досвідченим педофілом. Маленькими жертвами переважно ставали сироти або діти з неблагополучних сімей. У його помешканні правоохоронці знайшли десятки дисків із дитячою порнографією та сотні аматорських фото оголених підлітків. Бачимо диски. Це тут роботи мені місяцями. Фотоальбоми з фотографіями. Підлітків та дітей. Що розбещував дітей, чоловік зізнався. Каже, розуміє, що вчиняв злочин, але ставився до процесу як до гри. Тепер, коли покидька нарешті впіймали, він має понести покарання. За дитячу полуничку Кримінальний кодекс передбачає до 3 років ув'язнення.